зустрілися з родиною Товт біля Міжгірського районного сектора міграційної служби, оскільки хоч і проживають у Мукачеві та зареєстровані у селі Верхній Бистрий. Розповідають, у серпні 2016 року сину виповнилося 16 років і з вересня намагаються оформити паспорт. Для виплатів і у борці, бо документи здали. Бо якщо не буде паспорта, то в борці документи нікому не дадуть. Я почала звертатися у вересню місяцю, ми приїжджали після того, як дитині виповнилося 16 років. Потім ми приїжджали цілу зимою з грудня по лютий місяць, вони зовсім не працювали, вони самі не працювали. Потім, коли ми з дитиною приїжджали, вони не брали від нас документів, бо були дуже... То система в них не працювала, це було марно. Родина багатодітна, шестеро дітей. Користується соціальними пільгами і у зв'язку з відсутністю паспорта у сина за цей час не отримала виплати на значну суму. Мені відказали в соціальних виплатах за 2 місяці. Теж по поводу того, що я не маю паспорта. Дитиню не приймають у 8-му училище, тому що дитина не має паспорта. Дитина не може отримати диплом за те, що нема паспорта, що мені в Міжгір'ї не можуть його зробити. І це не я, тільки одна громадянинка. Є багато людей, які мені писали на Viber, що не можуть отримати паспорт по року. Аби з'ясувати, у чому причина відмови в оформленні паспорта сину, звернулися до працівників міграційної служби. Людей багато, я знаю, може, десь 2 тижні вона приходила. У нас система не працювала, і сказала, що не можемо їй видати паспорт у вигляді ID-карточку. У зв'язку з тим, що тепер система довго не працювала, нам видали книжечки, і ми вже тепер можемо дитині виписати паспорт у вигляді книжечки. Ну, то лише тепер нам десь вказівка прийшла, може, тиждень чи кілька, бо точно не пам'ятаю, в зв'язку з тим, що не працює система, дали книжечки, щоб людям видавати, щоб вже не було таких нюансів. У нас дійсно не працює система, то не у зв'язку не від працівників міграційної служби, зараз не від керівництва області, були певні причини, в яких не працювала. Зараз ви бачили, у нас працює. Жіночка у мене не була. Ми зразу, вона прийшла, є альтернатива. Не працює база, ми пишемо паспорт у вигляді книжечки. І ніяких у нас проблем із документуванням немає. Ну, я не знаю, де вона ходила. Місяць у нас не працює база. 7 квітня навіть, якщо точніше. Син Михайло написав заяву, сфотографувався і за 2 години паспорт на руках. Можуть, якщо хочуть, зраділа родина. Кажуть, треба було раніше журналістів запросити. Та от соціальні недовиплати під питанням. Бо ви розумієте, у мене тепер за 2 місяці, у мене 6 дітей, я багатодітна мама. Хто мені за 2 місяці поверне біля 30 тисяч гривень?